Криму сьогодні оголосили штормове попередження. Пориви вітру можуть сягати 20 метрів за секунду. Місцями можливі сильні дощі. Погіршення погоди почалося напередодні ввечері, але поки ніяких надзвичайних подій не сталося. Температура на півострові зберігається до плюс 12, вночі плюс 8. На Закарпатті небезпека сходження снігових лавин. Упродовж нинішнього дня тут діє штормове попередження. Минулої доби на високогір'ї падав мокрий сніг. Хуртовина намила снігові карнизи. Вони можуть призвести до нещастя. Найбільша небезпека на крутих схилах гір. Там при додатковому навантаженні може сніг скотитися вниз, пояснюють місцеві синоптики. Рятувальники просять туристів утриматися від походів високо в гори до покращення синоптичної ситуації.